пиво Mango Milkshake Pale Ale від Wolfas Engelmann, Литва. Серія Beer Mail. Навздогін великому огляду, що вже є на каналі. Захисна фольга для любителів пити з банки. Початкова щільність 16, 5,6 алкоголю. До складу входить 8,5% концентрованого соку манго. Колір апетитний манговий, пінна шапка нас покидає. В ароматі достатньо інтенсивний мікс хмелю та манго. Пиво слабо карбонізоване, петке, непритерне, відчувається сік манго, у посмаку легка солодкість. Смак цікавий, приємний, освіжаючий, сподобається багатьом. В інтернет-магазині «Мінібар» ця баночка коштує 57 гривень.